Що ж не можна біля церков, то ніхто не заважає, наприклад, у горах і полонинах. Дійсно, поліція зараз роздає повістки у Карпатах. Зокрема, йде мова про випадок, коли неподалік водоспаду Шипіт на одноіменному фестивалі правоохоронці виписували запрошення у військкомат. І на цьому заході, до слова, часто збираються неформали. Але загалом відвідувачі незваним гостям із військкомату раді не були. Ну, а на відео, до слова, потрапив також і один із відвідувачів фесту, який у тому, чим мати народила, вирішив все-таки тікати від копів із запрошеннями.